Бюджети програму соціально-економічного та культурного розвитку регіону прийнято більшістю голосів. До 2015-го у Дніпропетровську повинні завершити будівництво 3 станцій метрополітену. Гарантії закладені у головному кошторисі країни. Наша ключова задача в наступному році – привлечь фінансовий ресурс ЄБРР і завести мощного підрядчика для того, щоб у 2015 році закінчити будівництво 3 станцій метрополітену. Саме 2012-й обіцяє бути продовженням великого дорожнього будівництва. На зведення об'їзної Київ-Луганське Зварине та з'їзді у Скайдацького мосту у держбюджеті передбачені 300 мільйонів гривень. У низці пріоритетних завдань друга черга південного обходу – будівництво та ремонт доріг. Чималу увагу приділять екології. Продовжать фінансування регіональних програм щодо підвищення якості питної води та реконструкції очисних споруд. Ландшафтні заказники з'являться у Покровському та Томаківському районах. З метою охорони в області створені так звані червоні списки рідкісних видів флори та фауни. І доволі приємною стала новина про те, що у регіоні нарешті з'являться притулки для бродячих тварин. Совместно з общественними організаціями була розроблена програма, ціль якої – формування у общественності, у громадськості гуманного відношення до безпритульних тварин. Це і створення приютів, це лечення, це поиск хазяїв бездомним животним. У 2012-му Дніпропетровщина відзначатиме 80-річчя заснування. Тож попереду чимало цікавих подій та нових проєктів. Вікторія Галка, Владислав Камишин, деталі.